І так, всім привіт! Ви в мене на YouTube-каналі, мене звати Діма. Сьогодні хотілося б поговорити про мінуси життя в Канаді, або чого українці їдуть додому. Я собі тут зробив певні нотатки, тому буду піддивлятися, щоб було бистріше і не забути нічого розповісти. І так, по-перше, я не хочу нікого обідати, це сугубо моя точка зору. В кожного є своє якесь мнення по поводу цього, тому прошу не обіжатись і наперед зразу вибачаюсь. І так, перше, для себе я не побачив мінусів в Канаді, тому що тут доволі таки стабільна економіка, хороші зарплати порівняно з цінами на продукти. Тобто, условно, якщо в Україні середня зарплата це 10 тисяч гривень, і при тому, що продукти десь уходить 5-6 тисяч гривень, так як у мене уходило, то в Канаді середня зарплата це 4,5-5 тисяч доларів, і на продукти можна потратити 1000 гривень, 1000 доларів. Тому тут ціни доволі такі приємні. Наведу вам примір ось по поводу красної риби. Кілограм красної риби 20 доларів. Щоб ви розуміли, 20 доларів це зарплата в Канаді за годину. Картошка в середньому це десь 3-4 долара, 10 яєць це 4 долара, хліб десь в середньому 4 долара, молоко там 5 доларів за 2 літри. Тому ціни доволі таки демократичні. Також м'ясо за кілограм десь в середньому 10 доларів. Ну, тому непогано. Так, бензин, тут в основному дизель це 2 літри, 2 долара за 1 літр, бензин це 1,50 долара. Тому я не знаю, хто взагалі уїжджає з Канади і куди, і чого. Моє мнення, що напевно люди, які приїжджають сюди, вони думають, що зараз, оскільки Канада відкрила двері для українців, зараз по програмі QET, ви можете приїхати сюди, отримати ще плюс 3 тисячі доларів на дорослу людину і 1,5 тисячі доларів на дитину. Тобто всі думають, що вас тут ждуть з відкритими дверима. Раніше був отель, який надавали українцям на 2 неділі безкоштовно. Зараз, на жаль, не надають отель не всім. Я в попередньому відео про це говорив. І мені здається, що українці, які сюди приїжджають, вони прям так якось надмірно до всього відносяться і думають, що їх тут ждуть з відкритими, так сказати, дверима і заберуть з руками і з ногами. Вам дають візу для того, щоб ви приїхали сюди і працювали. Тобто за вас тут ніхто нічого робити не буде. Це по-перше. Так як дуже багато звернень до мене мені пишуть в Інстаграм, кому цікаво, пишіть десь в Інстаграм, то також багато інформації про Канаду. А що там з виплатами? А виплати дають кожен місяць, це по 3 тисячі, це тільки один раз я получу. А мені житло дадуть, чи мені потрібно житло самому шукати? Бляха, чи житло не дають? І дофіга всяка інформація. По-перше, вам ніхто нічого не должен. Типу, ви люди, які самі можете заробити собі на все. Тут є стабільна економіка, багато роботи. Єдине, що мені тут не подобається, і єдиний мінус, який би я для себе відмітив, це дорога оренда квартир. Допустимо, наша квартира стоїть 2750 доларів на місяць. Якщо порівнювати з зарплатою, там 5 тисяч доларів, то так, це дуже дорого за квартиру. Але в нас хороший район, він дуже новий. Рядом озеро, до Сінтавра також там 15-20 хвилин пішки, тому нам тут подобається, якби ми будемо жити тут. З приводу роботи. Роботи також доволі таки багато. Робота є на різних сферах. Навіть якщо у вас немає англійської, бо англійська мінімальна, ви зможете спокійно заробляти 25 доларів, ну в основному це для хлопців. Дівчата, які приїжджають без англійської, займаються там, нігті красять, там, брови, ще щось. Ну, то есть, а допустимо, якщо ви знаєте англійську, то для вас двері відкриті там ресторанний бізнес. Тут доволі таки хороші чайові, які не облагаються налогом. І в нас знайомі, які роблять в ресторані, вони адміністратори, то розкажуть, що їхні офіціанти за день виносять чаємими от 300 доларів. А в субота і неділя там взагалі суми баснословні, там 800 і 1000 доларів чайових, прикиньте, які не облагаються налогом. Так, да, є ще мінус, що дуже великий налог, але хочу відкрити вам секрет. Якщо ви будете працювати самі на себе, то налог буде 13%. Тобто, навіть якщо ви йдете до когось на роботу, ви можете робити по трудовому договору, і вам можуть платити на фірму напряму, і налог в мене 25-27 і вище, а 13% середній налог, тому це доволі таки недорого. Відкриття фірми в Канаді стоїть в середньому десь 800 доларів, якщо це робити через бухгалтера. Зараз я цифри називаю в канадських.
доларах не американських, бо дуже багато хто путається. Для начала є робота в Uber, ви можете спокійно прийти собі і, так сказати, мати певний доход уже з першого ж дня. На Uber уходить всього лиш навсього один день підтвердження, реєстрація і все остальне. І провірка Тритона за один день ви вже можете стартувати на роботу. Якби я знав про Uber, як тільки приїхав, то це полегшило мені життя. Ну, на жаль, про Uber я узнався трошки пізніше. Так, великим плюсом є, що в Канаді безкоштовна медицина. Так, українці, які приїжджали сюди, дуже доволі таки жалуються на це, тому що все довго, не так, як ми привикли в Україні. Ось так, але в Україні, ви подивіться, все платно. От реально в Україні медицина платна, нам похід до врача якийсь або щось лікувати, це буде коштувати вам грошей. Тут же всі операції безкоштовні. Єдине, що це зуби, і наскільки я знаю, ну, стоматолог, і наскільки я знаю, костоправи там щось з ними, то є теж, що зв'язано з кістками. Якщо я не помиляюсь, якщо хтось знає, то виправ. Там також потрібно за це платити. Тобто, великий плюс з приводу медицини, медицина безкоштовна. Так, і на замітку, що для тих, хто приїжджає в Канаду і робить собі Хелсі карту, це карта, медична карта. Якщо ви не пробудете якщо ви приїхали, зробили і уїхали більше, ніж на місяць з Канади, не пробувши тут півгода, то Хелсі карта анулюється. Чи буде вона далі, не знаю, чи можна її отримати і отримати безкоштовне житло, безкоштовне лікування. Тому також учитуйте. Що в нас далі? Так, далі. В Канаді авто не є розкіш. В середньому ви можете машину купити от 2000 доларів. У мене знайомий, який працює в Uber, купив собі машину, да, стару 2006 року, але він купив її за 2600, якщо не помиляюся, доволі таки непогано. Хороші машини там уже йдуть преміум класи, я би сказав, там Infiniti і Audi можна взяти за 20 тисяч доларів. Це практично нова машина 2022 року. Тому це також є великий плюс. І, ну, в принципі, в Канаді без машини взагалі, то есть, ніяк. Хоча ми поки що ще обходимося, але скоро плануємо також брати, ще здаю на права, і будемо брати собі також автомобіль. І, по-перше, що зараз для українців можна взяти машину в кредит без кредитної історії. Кому потрібна допомога з авто в кредит, звертайтесь до мене в Інстаграм. Інстаграм ось буде внизу. Підскажу, що потрібно зробити. Також, якщо ви приїхали в Канаду і хочете робити права, вам потрібен інструктор, напишіть мені, в мене є знайомий, який допомагає з отриманням прав, провезе вас по трасі, на які потрібно зброю здавати. О, я зараз говорю конкретно про Торонто, ну або округ Торонто. Тому кому потрібно, також пишіть, поділюсь контактами. А ті люди, які приїжджають і кричать, що тут лише пахати потрібно, я вам скажу з личного опита, я тут уже півгода і, як вам сказати, я не бачу тут бідних українців, які живуть тут більше года. Кожен щось придумує, кожен якось крутиться, відкриває свій бізнес, працює там на стройці условно. Тобто дуже багато українців роблять на стройці, тому що українці вміють це робити. Щоб ви подивились, ми квартиру робимо з 2800, але ви подивились на наші плінтуса, ви б, навірно, з глузду з'їхали. Ну, це просто кипець. Ну, наскільки все похабно зроблено, засіліконено, наші роблять супер, і тому дуже хороший спрос на українців на роботу. Тому, якщо ви профі в стройці, або не профі, а будь-які починаючі профі, то вам також буде це знадобиться. Тобто це дуже хороша вакансія для вас. Я б розглянув це на перший варіант. Плюс, поки не знаєте англійську, теж хороше. Я перша робота в мене тут була, це стройка, 25 доларів в час. Я до неї добирався 3 години. 3 години. Туди, 3 години обратно. Наступна стройка також була. Зараз я вже звільнився і знайшов роботу за 35 доларів за годину, тому з квітня виходжу тут. І так, хотілося б підітожити. Якщо ви не ліниві і готові працювати, то Канада – це саме те, що вам потрібно. Так, дехто їде там в Манітобу, там дуже холодно. Ми в Торонто, такий доволі помірений клімат. І, ну, нам подобається поки що. В Ванкувері, говорять, тепліше, але ми не розглядали Ванкувер. Чомусь, не знаю, чомусь зразу Торонто. Тому, якщо ви збираєтесь в Канаду, не вагайтесь, якщо ви готові працювати перший рік і, так сказати, добивати свої цілі, то у вас все вийде. Дякую всім за перегляд. Якщо будуть запитання, пишіть мені в Інстаграм, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім дякую, до побачення.